Всім привіт! Мій вітрогенератор зараз без хвоста, як видно, закорочений. Вирішив трошки його, скажімо так, вдосконалити. Зараз покажу, в чому причина. Хвіст у мене має довжину, ну ось так, приблизно 1.5 метри. На певному вітрі, так як трубочку використав тут таку тоненьку, я не знаю, напевно, 1-1.5 сантиметра. Він, виходить, так грає. Тобто на вітру стоїть і так він подколихується. Пробував натягнути сюди ось так проволочку. Засвіти десь час. Так. Спробував налаштуватись. Ну, ось так пробував приварити сюди гаєчку. Ну і натягнути так, скажімо так. Це у нас проволока в'язальна. Але десь, напевно, через тиждень. Її віндірувало, одного фокусу нема, як видно, вона лопнула, ну і продовжується така вібрація. То вирішив сюди ось так приварити ось такий підсилювач у вигляді ось такої шинки. Зараз приваримо і заодно підсилимо нашого хвостика. Ось таку шинку підсилення приварив. Сюди звичайного болтика ось так переварив, щоб була якась розпорка. Ну а тут просто наглухо так все приварив. Зараз фарбою прифарбуємо трішки або ґрунтовочкою замажемо. І все. І піде ось туди на своє законне місце. Так, все, хвостика зачепив. Фарбу, правда, знайшов таку. Червоного кольору, але іншої немає. Або чорного, або червоного. То думаю, краще буде червоно. Ось так виглядає. Ну і вже менше цього, скажімо так, вібрації цієї. Залишається тільки ось цей вузол. Ніби така шинка, напевно, 4 мм. Але ще думаю, що може тут шататися. Ну, але це буду робити розгодом. Поки що таке підсилення. Все, всім пока. Дуже-дуже такий красивий захід сонця на фоні нашої церкви. Ось така краса. Ну все, ще раз всім пока.